Доброго дня, Вікторе. Вітаю вас сьогодні з перемогою. Повернулись на майданчик і повернулись перемоги до вашої збірної. Розкажіть, з чим пов'язане те, що команда саме грає в такому складі, змішаному, і чому так рідко з'являєтесь на майданчику саме ви? Ну, цього року в нас ми дуже хотіли б взяти участь в цьому турнірі, але, на жаль, фінансово ми не змогли потягнути два турніри. Частину гравців сюди заявили, частину в інший турнір. Сьогодні ми зібралися військовим колективом, таким і перемогли, якби. Які у вас цілі є на цей чемпіонат? Ну, у нас так мети немає, просто збиратися пограти в футбол. Я думаю, що ми спустимося в саму нижчу лігу і там поборемося за призи. Побажаю вам успіху, головне, щоб був збір, щоб було не тяжко бігати в таку спеку. Да, дякую.